телеканалу «Полтава» продовжує вечірній випуск полтавських телевізійних новин. Жителі Кременчука отримають менше бюлетенів, ніж інші. Борис Олійник на марках «Укрпошти». Їх випустили з нагоди 80-річного ювілею письменника. Полтавщина готова до проведення місцевих виборів. За словами начальника відділу адміністрування Державного реєстру виборців Юрія Северина, 22 жовтня – останній день, коли 1200 виборчих дільниць отримають уточнені списки виборців. У неділю, 25 жовтня, кожен виборець Полтавщини на руки отримає мінімум по 4 бюлетеня, за винятком жителів Кременчука. У вересні у Надніпрянському місті ліквідували районні ради, тому виборцям вручать 3 бюлетені. Про особливості цьогорічного голосування у наступному сюжеті. На виборах до місцевих рад 2015 року свої двері відчинить 1200 дільниць. Спеціальні працюватимуть лише в лікарнях. У виправних колоніях в'язні не голосуватимуть. Виборчі комісії розпочали свою роботу заздалегідь, щоб кожен громадянин мав можливість перевірити свої дані в списках. Та цим правом скористалося небагато людей. Виборці пасивно поставилися до цієї можливості. З одної сторони, це може свідчити про те, що списки мають досконалий варіант і немає ніяких проблем, але не будемо лукавити, ми знаємо, що є там певні неточності, які ще затягувалися роками. Від сьогодні суттєвих змін до списків виборців внести вже нереально. Проте перевірити наявність свого прізвища в електронному реєстрі, який працює цілодобово, можна. На незначні виправлення у день виборів має право голова дільничної комісії. Наприклад, виправлення адресу чи ім'я голосуючого. Найбільші складнощі на дільницях будуть з бюлетенями. Кожен виборець на руки має отримати мінімум по 4 бланки, за винятком кременчужан. Оскільки у вересні в Кременчуці ліквідували районні ради, до них депутатів не обиратимуть. Бюлетені будуть різними за кольором та розміром. Це виборів депутатів обласної ради. 84 види таких бюлетенів. На виборчій дільниці вони вже роздані, знаходяться там, і люди по них будуть голосувати до обласної ради. Оцей вид бюлетня, отакий у нас світло-жовтенький, це вибори міської ради Полтава і всі інші міські ради, які знаходяться на території області України, вони обираються по такому кольору. Так само у нас ще будуть кольори, ті, що отримують зазвичай всі, це світло-зелений колір районні ради, тобто як районні ради по області, так і районні ради в місті Полтаві, це світло-зелений буде колір. І світло-рожевий колір – це буде бюлетень з виборів депутатів, з виборів міського голови, сільського і селищного голови. Зміст зазнав суттєвих змін. Старим залишився лише заголовок. Ми маємо відповідно один квадратик. Разом з тим, біля цього одного квадратика ми маємо три інформаційних наповнення. Це що? Це в нас назва політичної партії. Це в дужках зазначений лідер цієї політичної партії, місцевої організації цієї політичної партії. І третя позиція – це зазначений той кандидат політичної партії, який закріплений в даному виборчому окрузі. Таким чином, маючи три позиції, виборець повинен буде поставити один вибір, один квадратик, одну позначку. Не буде в бюлетенях графи «проти всіх». Будь-яка помітка, яка не відповідає, зроблена, дописана виборцем, вона буде прирівнюватися до того, що виборчий бюлетень буде визнаватися недійсним. За словами Юрія Северина, очікувати на швидкі результати голосування не слід, оскільки членам виборчих дільниць доведеться опрацювати чимало документів. 25 жовтня, крім місцевих виборів, в обласному центрі Інститут демократичного суспільства проведе так званий громадянський референдум. На виході з дільниць волонтери запитають у виборців, чи потрібні центру Полтави багатоповерхівки та чи варто передавати Полтава Теплоенерго у підпорядкування міста. Провести референдум і місцеві вибори одночасно за законом можна. Та для старту офіційного опитування необхідне прохання 10-ї частини жителів міста, тобто 30 тисяч осіб. Цього вимагає статут Полтави. 1/10 частину підписів збирати дуже складно, розумієте? І я думаю, це в цей статут тому і внесли цю норму, щоб унеможливити взагалі проведення таких референдумів.
Та це не говорить про відсутність інтересу громади, вважають організатори опитування 25 жовтня. Попри використання терміну «громадянський референдум», жодних обов'язкових наслідків воно не матиме. 97% споживачів послуг «Полтава Теплоенерго» – це саме полтавці. Дійсно, це повинно бути рішення сесії обласної ради, рішення сесії міської ради про те, що приймається на баланс це підприємство. Ініціативна група вважає, що нині в Полтаві порушуються правила забудови історичного центру, хоча винних посадових осіб чи забудовників не називає. Тому другим питанням референдуму буде саме ця тема. Висотні житлові будинки, ми їх зараз бачимо, вони, по-перше, перевищують поверховість, яка дозволяється в центрі міста, бо в наш центр міста, він історичний, він був малоповерховий, тому якщо там будується якийсь будинок вище, він зразу порушує ансамбль архітектурний. Результати опитування повідомлять до підрахунку голосів. Полтаву обережно, прогульники. Активісти громадського руху «Чесно» розповіли журналістам про партії, які висувають чинних депутатів-прогульників до міськради. Виявилося, у Полтаві такі обранці і кандидати на відкликання знову рвуться у міські депутати. Наші журналісти Микола Янко та Юлія Логвиненко за підсумками роботи «Чесних» підготували полтавцям кілька порад. Бачите на вулиці депутата, який балотується, запитайте у нього, навіщо він іде у депутати. Хто фінансує його компанію, під які зобов'язання взяв гроші, які три завдання ставить перед собою і що змусить його скласти мандат, радять полтавцям активісти громадського руху «Чесно». На хіба нам депутат місцевих рад? Таку спеціальну аналітичну брошурку вони випустили. Усі результати дослідження розміщують на своєму сайті. Ще навесні цього року розіслав до міських рад, до обласних рад міст обласного значення і не тільки запити з простим питанням. Надати інформацію про відвідуваність депутатами постійних депутатських комісій засідань і сесійних засідань. Якщо депутат пропустив понад 50% засідань сесії і або постійної депутатської комісії протягом повного року каденції, його можна позбавити мандату. Стаття 37 Закону України про статус депутатів місцевих рад. В Полтавській міськраді 40% і Полтавська міськрада входить в топ-5. На четвертому місці за кількістю кандидатів на відкликання депутатів. Більше хіба у Запоріжжі, Кіровограді і Івано-Франківську. Хоча Великий Дніпропетровськ, Харків і Одесу порахувати достовірно не можна, бо система реєстрації депутатів там, говорять спеціалісти «Чесно», працює нестабільно. За власною внутрішньою методологією рух «Чесно» розрізняє ще й прогульників. Це ті депутати, які понад чверть засідань за весь період своєї каденції пропустили. От ви можете бачити, у нас від совісті України іде депутат Сахно, рідне місто – це депутат Денков, солідарність – Артеменко депутат і від відродження – пані Удовицька. В цьому цій інфографіці бракує ще пана Шамоти. Цей депутат 4,5 останні роки не приходив на засідання, на всі, крім одного. Кожен депутат розуміє, прогули або неякісна робота можуть безпосередньо вплинути на подальшу політичну кар'єру і результати осінніх місцевих виборів. Це мають усвідомлювати і політичні партії. По засіданнях Ради у нас Бондаренко, Веревський, Глушич, Горб, Гаряєв, Данилевська, Дубова, Коваль, Козуб, Косіченко – Лукашенко, Мартенс, ну Мартенс вже склав повноваження, Панченко, Скрипко, Струкачова, Тимошенко, Шамота, Явір, Косіченко, який взагалі не зрозуміло навіщо прийшов. Не вдалося, на жаль, до нього дозвонитися. Окрім кандидування на посаду полтавського міського голови, партія простих людей висунула Шамоту також і депутатом до міськради. Про всяк випадок він балотується і до облради по 73-му округу. Слід пам'ятати, якщо кандидат обіцяє знизити тарифи на газ, підняти пенсії та зарплати, зробити армію контрактною, здобути врешті мир і виграти війну, не вірте, це не в компетенції депутата місцевого рівня. І наостанок, громадянин має конституційне право відкликати депутата за прогули, наголошують активісти руху «Чесно». Полтавщина знову в диму.
Одразу у двох районах області з'явилися нові осередки пожеж поверхневих покладів торфу. Загальна площа, охоплена вогнем, вражає – більше 100 гектарів. Так, у селі Березняки Хорольського району торф вигоряє на площі 60 гектарів. Для ліквідації пожежі направлено зведений загін Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Полтавській області у складі 30 рятувальників та 10 одиниць техніки. Буквально через годину ще 20 пожежним довелося виїхати в інший район – Глобинський. Навколо села Романівка тліють 52 гектари очерету. Працівники ДСНС України вкотре звертаються до населення з проханням не випалювати бур'яни на городах і обережно поводитися з вогнем. «21 жовтня колишньому міському голові Кременчука, якого вбили у липні минулого року, мало б виповнитися 50 років. Днем раніше закінчився термін тримання під вартою 4 підозрюваних у смерті Олега Бабаєва та судді Олександра Лободенка. Цього тижня у Кобиляцькому районному суді окремо по кожному підозрюваному розглядали доцільність їхнього перебування за ґратами». Чоловіки себе вели неадекватно, жалілися на погане самопочуття, просили викликати швидку. Потім один підозрюваний вирішив мовчати, а інший повідомив, що не розуміє української мови. Із судової зали передають наші кременчуцькі колеги. 20 жовтня закінчився термін тримання під вартою 4 підозрюваних у вбивстві судді Олександра Лободенка та мера Кременчука Олега Бабаєва. Цього тижня у Кобиляцькому районному суді окремо по кожному з 4 – Мельник, Крижановський, Пасічний, Кунник – сторони судового процесу розглядали доцільність їх тримання під вартою. Через високий тиск у Мельника та серцевий біль у Крижановського на їх вимогу викликали швидку допомогу. Проте за вироком лікарів у госпіталізації необхідності не було. Тож тяжкість обвинувачення, на думку прокурора Москаленка, є суттєвим ознаком, який повинен оцінюватися під час обрання запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою. Наразі лише розпочато дослідження доказів по факту смерті Лободенка та взагалі не розпочиналося дослідження доказів по Бабаєву, крім допиту ряду свідків, які були заявлені стороною обвинувачення, а саме ухилення від суду, незаконний вплив на свідків та експертів у даному кримінальному провадженні. Такою мовчазною була реакція підозрюваного Крижановського на пропозицію судді висловити власну думку щодо доцільності його тримання під вартою. Обвинувачений Крижановський, ви будете висловлювати свої думки чи відмовляєтеся від висловлювання своєї думки? Ось це я візуально спостерігаю, що Крижановського на даний момент... Лікарі повідомили, що він може продовжувати... Ось лікарі навіть не заходили до вашого кабінету, вони повідомили через судового розпорядника, що він може продовжувати. Лікарі не надали будь-якого письмового документу про те, що Крижановський може бути присутній в судовому засіданні. Я так розумію, що ваше мовчання, ви відмовляєтесь. Бачиться вчинення ряду особливо тяжких кримінальних правопорушень, за які передбачено покарання у вигляді позбавлення волі від 10 до 15 років або довічне позбавлення волі з конфіскацією всього майна. Я вважаю, що тяжкість цього пред'явно обвинуваченого може спонукати Крижановського на ухилення від суду. А підозрюваний Ігор Пасічний під час судового процесу взагалі відмовився розуміти українську мову. Звісно, що я не розумію української мови, все, що сказав прокурор, я не сприймаю, я не можу висловити свою. Обвинувачений, бачите, ви перед цим говорили на українській мові краще, ніж усі тут зараз судового засідання. Обвинувачується у вчиненні особливо тяжких злочинів, за які передбачено покарання не будь-які, а довічне позбавлення волі. Що наразі не досліджено доказів, лише можна фактично вказувати, що вони розпочаті. Про те, що зараз продовжується виклик експертів, виклик свідків, і ви про це знаєте. Я вважаю, що ці обставини, крім того, враховуючи особу Пасічну, враховуючи те, що він притягнувся до кримінальної відповідальності, до нього також застосовувалися запобіжні заходи у вигляді взяття під варту, він не один рік перебував в пенітенціарній системі. Про те, як він поводиться в судовому засіданні, а метою застосування запобіжного заходу є, перш за все, забезпечення виконання обвинувачення покладених на нього процесуальних обов'язків. Про що ми можемо вести мову, коли Пасічний в судовому засіданні взагалі не реагує на зауваження головуючої і вдається до погроз стороні обвинувачення? Я вважаю, що саме ці обставини свідчать про доцільність продовження.
Тож усім чотирьом підозрюваним у вбивстві судді Лободенка та мера Кременчука Олега Бабаєва ще на 2 місяці, до 20 грудня включно, подовжено строк тримання під вартою. Наступне судове засідання призначено на 18 листопада. За останні 1,5 місяці в Україні з-під варти намагалися втекти 6 ув'язнених. 3 таки вдалося здійснити задумане. Щоб попередити подібні випадки, у зонах відбування покарань на Полтавщині провели тренування. Затримувати особливо небезпечних втікачів до полтавської виправної колонії приїхали перші заступники начальників територіальних органів Державної пенітенціарної служби України. Затримати втікача-порушника за гарячим слідом допомагає 7-річна німецька вівчарка Ліза. Її господар, молодший інспектор-кінолог Полтавської виправної колонії Олександр Васюта, за правильно виконану команду собаку заохочує ласощами чи похвалою і не забуває гладити в області грудної клітки, так званій зоні щастя. У нас такий метод похвальний, вона думає, що я з нею граюся, а вона якраз і виконує завдання і дуже любить, як її погладять. Віддана собачка. Загальна тренування більше півроку, де то потрібно, а спеціальна – це вже по сліду, там, ви по виборці, то вже там потрібно до 2 років. Лізі ще не доводилося шукати справжніх злочинців, що втекли. А от у її колег була робота. За 1,5 місяці з-під варти намагалося втекти 6 ув'язнених в Україні, повідомили працівники пенітенціарної служби. 3 засудженим вдалося втекти – це 2 у Запорізькій області і 1 у Київській області. Тих 2 ми затримали швидко, в той же день, а, на жаль, в Київській області до цього часу засуджений не затриманий. Він переховується, міняючи свої місця, і він є небезпечним для суспільства. Найбільше втеч порушників закону трапляється восени і взимку. Часом працівникам пенітенціарної служби доводиться застосовувати навіть зброю. Зараз осінь, ніч стала довшою. Дещо, можливо, персонал трохи розслабився, і заслужені, звичайно, це використовують в своїх злочинних цілях. Застосування зброї – це вже крайній випадок, до цього, звичайно, ми стараємося не довести, але коли заслужений лізе на чатового, хоче заволодіти зброєю, і з цієї зброї невідомо, що він зробить, то, звичайно, ми будемо застосовувати зброю. 2 засуджених за спробу втечі за ґрат поплатилися власним життям. Передвиборчі перегони добігають свого завершення і, як зазвичай, цей період позначається загостреннями. Сьогодні колектив філії НТКУ «Полтавська регіональна дирекція Лтава» виступив із заявою, в якій говориться. У ефірі Лтави розміщують свою рекламу 13 партій та понад 30 кандидатів у ради різних рівнів та на посади міських голів. І ніхто з них не демонстрував таку нахабність по відношенню до працівників телерадіокомпанії, як кандидат на посаду полтавського міського голови Юрій Бублик. Наш канал не помийниться. Будь-який матеріал, у тому числі і на комерційній основі, ретельно перевіряється на відповідність технічним параметрам і відповідності з законодавством. Зокрема, таким чином ми унеможливлюємо у ефірі нашого каналу трансляцію брудних технологій кандидатів у передвиборчій боротьбі. Єдиний прецедент – замовний фільм кандидата Юрія Бублика, спрямований проти своїх суперників. Нагадаємо, що цей фільм був продемонстрований внаслідок вимог пана Бублика, який він озвучив за кілька хвилин до початку прямого ефіру з його власного ноутбуку. За передньою домовленістю ефір повинен був відбуватися у вигляді діалогу з журналістом у прямому ефірі. Що таке патріотизм, як його виховати та як відрізнити патріотизм від популізму? Про це говорили на Всеукраїнському студентському науковому форумі «Патріотичне виховання як основа побудови громадянського суспільства та демократичної держави». Форум патріотичного виховання організували у Полтавському національному педагогічному університеті, адже виховання розпочинається із вчителя. Яким бути патріотом? Бути патріотом, який щиро любить свою країну і робить відповідні якісь правові конституційні якісь вчинки, які мають якісь моральні засади. Чи бути патріотом, який робить за слово безчинство. Тому, окрім науковців-педагогів, до розмови запросили учасників АТО, економістів, юристів та фахівців інших галузей.
Юристи є фундаментом правової держави в її соціальному та розбудові, її соціальній розбудові та державотворенні. Не слід забувати про те, що фактично нашу державу будують юристи, вона залежить повністю від законів, і це ті люди, які прямують наш шлях до Європи, прямують наш подальший розвиток. Заступник голови Полтавської облради Володимир Микійчук відзначив доцільність та вчасність такого заходу. Адже 13 жовтня президент підписав указ про стратегію національно-патріотичного виховання дітей та молоді до 2020 року. Обласна рада дуже багато приділяє уваги молодіжній політиці. У нас є дві премії обласні національно-патріотичного виховання. Це премія Ковпака і премія Лялі Убогоук. Також у нас є в обласній раді постійна комісія обласна по підтримці молоді і спорту. У педагогічному патріотичне виховання на належному рівні, говорять студенти університету. Тому вони представляють свою альма-матер та Полтавщину на різних всеукраїнських конкурсах та зльотах. 22 жовтня поет, перекладач, голова Українського фонду культури, герой України Борис Олійник святкує 80-річчя. День народження земляка відзначають на державному рівні. «Укрпошта» навіть випустила конверти і поштові марки із зображенням Бориса Олійника. Нагадаємо, він написав понад 40 книг, які перекладалися різними мовами. Друкуватись почав ще в школі за Чепилівки Новосанжарського району. Борис Олійник, по суті, зупинив будівництво промвузла у Каневі, що загрожувало усипальниці Тараса Шевченка. У травні-червні 1986 року одним із перших побував у Чорнобилі. Вів репортажі зі зони відчуження на центральні канали СРСР і України. Саме він першим на державному рівні у Кремлівському палаці сказав про Голодомор в Україні, запропонувавши створити книгу про 1932-1933 роки. Я колись писав, що страшно зустріти смерть, страшно, не будьмо лукаві, в славі там чи в неславі, страшно зустріти смерть, страшно безсило малим чути себе перед смертю, але страшніше, коли ні за що вмерти. У нас з вами є за що вмерти, у нас є прекрасна держава Україна, яку треба вберегти. Є ця поміркованість, але вона інколи і рятує нас від необдуманих, рішучих таких вчинків, яка може призвести до глобальних катастроф. От. А мудрість, ну і непокірливість. Я всі, хто натякає на нашу розважливість, відсилаю до Шевченка. Почитайте Шевченка, і не доведе Господи підняти нас на Гайдамаччину. Ексцентричні, нестандартні й неформальні. Легендарні всенародні улюбленці комік-група «Маски» влаштували веселий балаган у Полтавському будинку культури. Як завжди, ось уже 30 років одесити рвуть шаблони уявлень про смішне, фонтануючи кумедними ідеями, скетчами, сценками і просто ситуаціями. Полтава стала сьомим містом у їхньому ювілейному всеукраїнському турі. «Маски» не грабують банки. Хоча ні, грабують, але цур не по правді, виключно на сцені. Жоден із них не має медичної освіти, однак їхні жарти точно вилікують від нудьги та депресії. 30 років безперервного комічного стажу – це вам не жарти. Справжні королі сучасної клоунади ніколи не почивали на лаврах, постійно розвивалися, творили нові театральні дотипи. Вони воістину невичерпні, і доказ тому – нове комедійне шоу «Маски в кубі». Пришло время юбилея, маски собрались и подумали о том, что нужно сделать какой-то спектакль, как такой итог творчества. И они выбрали самые лучшие свои номера. Я очень счастлива, что в Полтаве люди прислушались, любят маски. У нас сегодня аншлаг. І я сподіваюся, ми ще не раз сюди приїдемо. У Полтавському міському будинку культури маски зібрали повний аншлаг. Причому не тільки людей, які пам'ятають їх із серіалу 90-х, а й молоді. Актори охоче робили інтерактив із залом, якісь карколомні експромти. Це
спектакль «Клоунада пантомима». Он практически без слов. В нем очень много спецэффектов. В нем присутствует видеомаппинг, такой очень интересный эффект, когда живые актеры потом появляются на экране, потом они снова пропадают. Комік-група «Маски Шоу» пишається не тільки успішним телесеріалом, а й репертуаром свого театру в Одесі, що зветься «Дім клоунів». Нині у доробку 10 успішних спектаклів, а ще організацією Всесвітнього фестивалю «Комедіада». У турі маски відвідують 28 українських міст, а потім планують повести виставу «Маски в Кубі» на гастролі багатьма країнами світу. На цьому інформаційний випуск новин завершено. Дякую за увагу. В студії працювала Марина Проскурняк, сурдопереклад забезпечувала Марина Марчук. Побачимось. Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується хмарна з проясненнями погода, без суттєвих опадів. Вітер західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 1-6 градусів тепла, вдень 6-11 з позначкою плюс. У Полтаві вночі плюс 1-3, а вдень 6-8 вище нуля.